7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ані доби тиші на сході. Окупанти й далі нехтують перемир'я та обстрілюють українські позиції. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину противник 6 разів відкривав вогонь. Забороненого озброєння не застосовував. Гаряче було неподалік населених пунктів Катеринівка, Піски, Павлопіль, Гнутове та Лебединське. Там ворог вів прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Нашим воїнам на передовій доводиться час від часу відкривати вогонь, щоб змусити противника припинити обстріл. До ворожих провокацій українським бійцям не звикати. З передової матеріал наших кореспондентів. Русські уїхали, а ці тепер сидять ніже води, ніж трави. Нічого не роблять. Околиця Авдіївки, неподалік Ясинуватська розв'язка. Це передова, де майже кожен метр землі зрошений кров'ю українських солдатів. Бійці кажуть, зараз тут тиша і спокій, порівняно з тим, що було ще півтора місяця тому. Час від часу стріляють ворожі снайпери, але до цього хлопцям не звикати. Ребята на посту були, ну, пролетіло два чи три рази, ну, одиночними, снайперські і по позиції, так що. Працює крупнокаліберний пулемет, стрілковий. У нас просто дистанції такі, що достатньо і автомат Калашникова. Про війну і диспозицію сторін нам розповідає Олександр. 30 років, він офіцер з Краматорська. В армії від початку бойових дій. Ну, у мене історія стандартна, простого чоловіка, простого чоловіка, у якого були свої цілі, своє майбутнє, тобто, яке навіть, можна сказати, не зв'язане з війною. На 2014 рік просто все перечеркнув. Олександр – магістр політології та філософії, а ще закінчив Академію держуправління при президентові України. Але зараз у формі і з автоматом на передовій. У підпорядкуванні – рота солдатів. Мені потрібно вже захищати кандидатську, здавати плани. А я просто подивився, ну, мені стало скучно. От реально скучно. Тому що для воювавших мужчин війна ніколи не закінчується. І я навіть для себе таку формулу виробив, що я політика, коли я по мобілізації пішов на війну, я політикою займався більше, ніж на кафедрі політології. Війна неодмінно закінчиться нашою перемогою. Олександр у цьому впевнений. Аналізує як політолог, як військовий. Потрібен момент і армія з досвідчених бійців, яка у нас уже є. Якщо в якийсь період, якщо політична ситуація сложиться в нашу сторону, а може і нам прийдеться видавлювати противника і забирати свої території, це буде говорити об активній фазі війни, то багато повернуться. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Дмитро Раскольников, Ігор Щепет. Новини телеканалу «Інтер». У підконтрольній бойовикам Горлівці на міні підірвалися четверо підлітків. Троє з них загинули. Ще одного 10-річного хлопчика госпіталізували у тяжкому стані. Тепер лікарі борються за його життя. Діти гуляли в лісосмузі на окупованій території, яку напередодні замінували бойовики. Росія оголосила умову для повернення Олега Сенцова в Україну. За звільнення українського режисера росіяни вимагають видачі їхніх громадян, засуджених у США. Про це пише російське видання «Нова газета» з посиланням на джерело, близьке до переговорів щодо обміну полоненими між Росією і Україною. Повідомляють, що йдеться про росіян Віктора Бута та Костянтина Ярошенка, яких затримали за торгівлю зброєю, наркотиками і підтримку терористів. А також Марію Бутіну, підозрювану у незаконному лобіюванні інтересів Росії в Америці. За словами джерела, Москва готова обговорювати це безпосередньо з Вашингтоном. Нічне пограбування зі стріляниною в центрі Києва. Невідомі вдерлися в приватний будинок, забрали цінні речі. На виклик одразу приїхали поліцейські. Втікаючи, грабіжники відкрили вогонь і застосували гранату. Одного правоохоронця поранено. Нині він в лікарні, його життю нічого не загрожує. Згодом неподалік будинку поліцейські знайшли мертвого чоловіка. Тепер встановлюють його особу та чи був він причетний до пограбування. У столиці діє план перехоплення. Було використано гранату. Одразу один поліцейський отримав поранення вогнепальні, його доставили швидку допомогу. На теперішній час його життю нічого не загрожує. В ході переслідування неподалік, скажімо так, міста відходу було знайдено труп чоловіка з вогнепальними пораненнями. На теперішній час перевіряється. Ми вважаємо, що він причетний до скоєння цього розбійного нападу.
Європейський Союз виділив 1,5 мільйона євро допомоги жертвам землетрусу та цунамі в Індонезії. Там дедалі збільшується кількість загиблих. Їх уже щонайменше 832 людини. Такі дані тамтешнього управління з ліквідації стихійних лих. За оцінками Червоного Хреста, загальна кількість постраждалих перевалила за 1,5 мільйона. Хвилі, спричинені землетрусом, сягали 6 метрів завишки. Вода поховала під собою цілі селища. Тож більшість мешканців загинули під уламками зруйнованих будинків. До рятувальної операції влада залучила армію. Із зони лиха постраждалих евакуюють у табори тимчасового тримання. Там їм надають першу медичну допомогу, харчі та нічліг. Влада припускає, що число жертв може сягнути кількох тисяч. Понад 18 тисяч людей загинули від рук російських військових за 3 роки їхньої участі в сирійській війні. Такі дані наводить Сирійський центр із моніторингу прав людини. Серед загиблих майже 8 тисяч мирних жителів, зокрема понад 3 тисячі жінки і діти. За допомогою російської армії режим Асада взяв під контроль до 2/3 Сирії, тоді як до цього підконтрольна територія становила лише чверть. Тим часом у Комітеті Російської Ради Федерації з оборони та безпеки офіційно заявили, за 3 роки операції в Сирії загинули 112 російських військовослужбовців. Експерти припускають, що ці дані значно зменшені. Мовляв, лише 7 лютого цього року під час атаки на сили коаліції на чолі зі США загинуло 300 росіян. Крім того, не враховано втрати російських найманців, що воюють у Сирії неофіційно. Понад 91% македонців підтримали ідею перейменування країни під час референдуму, що відбувся напередодні. Попри низьку активність, лише близько 35%, прем'єр-міністр Македонії Зоран Заєв заявив, що волевиявлення було успішним. Тепер слово за парламентом. Для ухвалення позитивного рішення необхідно, щоб за зміну назви проголосували 2/3 депутатів. Якщо це станеться, країну офіційно перейменують на Республіку Північна Македонія. Це покладе край давній суперечці з Грецією, яка заявляє права на стару назву, та відкриє македонцям шлях до вступу у ЄС і НАТО. Масштабний велопробіг влаштували у Львові. Кілька сотень його учасників проїхали на своїх двоколісниках 100 кілометрів горбистою місцевістю. Як долали нелегкий маршрут, бачила Галина Якушко. Площа Ринок, 400 велосипедистів зібралися, щоб позмагатися в швидкості і витривалості. Тут стартує велопробіг «Львівська сотка». Якщо проїхати просто 100 кілометрів, потрібно просто регулярно кататись. Якщо ви хочете виїхати там з 3 годин, то потрібно бути монстрами, як хлопці, от, і катати по 100, по 200 кілометрів регулярно. На питання, у чому сила, ці хлопці без вагань відповідають. Ну як сили в ногах. Кожен день, не шкодуючи сил, вони намотують на своєму велосипеді по кілька десятків кілометрів. У мене, наприклад, за рік, ну, з нового року по сьогоднішній день десь вийшло вже майже 19-20 тисяч накату кілометрів. Серед учасників не тільки чоловіки. Марічка приїхала з Києва, щоб позмагатися з собою. Велоспорт для того, щоб перемагати себе, перемагати біль, перемагати страх, перемагати неупевненість. Тому хай якою я приїду, але для мене це буде перемога над собою. 100 кілометрів – це досяжна дистанція для будь-кого, хто перебуває в відносно непоганій фізичній формі. Ті, хто їдуть найшвидше, найтренованіші проїдуть, я думаю, десь до 3 годин, може 2:50, 2:40 навіть. Велосипедисти їдуть за спеціальною технологією. Гонщик є от впереді, один устал, ушов назад, другий в зміну веде. Потоки за велосипедистом легче їхати. Передній вітер розбиває. Ззаді вже 30% енергії менше тратить. Бажано мати шосейний велосипед. Це такий, як це. Тобто вузькі колеса, великі колеса, легка рама, руль, баран для того, щоб можна було різну посадку займати. Маршрут проходить через кілька сіл і міст. Основна складність – стрімкі перепади висот. Класно, супер. Дуже чудово. Гарна погода, трохи розпогоділась. На тоді просто шикарно. Їхати супер. Нормально. Допочу так. А скільки там років? 67. Фінішу дістаються не всі. Дехто сходить з дистанції, ще хтось травмується. Переможцем цієї велогонки став слюсар зі Львова Віктор Гузов. 100 кілометрів шляху він подолав трохи більше, ніж за 2 години. Було дуже складно, тому що, по-перше, дуже сильний перепад був сьогодні температур. Дуже сильні сьогодні були суперники. Дуже дякую моєму напарнику Василю на боці. Гарно з ним сьогодні спрацювали, ну і за Львовом перше-друге місце. Проте медаль отримує кожен, хто перетнув фінішну пряму. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Ну і поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.